На фотозустрічі з Трампом і Зеленським є ще дві людини. Одна з цих людей – це, як ми бачимо, Рубіо, а біля Зеленського сидить правильно Рустем Умєров. Рустем Умєров як переговорник в цій процесі, людина, яка є на плівках Міндіча, людина, про яку говорять, який Міндіч дає команди, що він повинен викликати Пишного до себе, вирішити питання з Сенсбанком, пролобіювати якісь гроші, все інше. Скажи, будь ласка, саме через це Умєров не отримує підозру в корупції від НАБУ після оприлюдненої інформації з плівок Міндіча, тому що він один з переговорників, і тому він не поспішає повертатися в Україну, а знаходиться переважно кількість часу за кордоном. Але скажи мені тоді, от яка в нього мотивація про щось домовлятися, якщо у цьому випадку, якщо війна закінчується, голосування, вибори і влада змінюється, до нього може прийти відповідальність. Бо ми ж розуміємо, що може трапитись. І хто, як ти думаєш, ще має схожий статус з команди Зеленського? Бо я дуже часто чую, що НАБУ, на жаль, не хоче чіпати ту чи іншу людину через те, що це може якось привести шкоду. Я от чув нещодавно, що одного лідера одної фракції не хочуть чіпати, дуже великої фракції, кажуть, навіть президентської, бо якщо там його вручать підозру і по ньому підуть справи, то тоді може взагалі всі голосування рухнути, а він цим каже, якщо зі мною щось буде, от я, наприклад, я буду підозрювати, я не буду тоді збирати голоси. Не буду збирати голоси, а як ви проголосуєте? І це параліч парламенту, який і так імпотентний через те, кого привів Зеленський до парламенту в 2019 році. То скажи мені, будь ласка, що ми спостерігаємо? Оце фото з Умєровим, по якому питання величезні і на Заході, і в Україні. Що це? Ну, ось всі останніми днями коментують такі емоційно відповідь Віталія Портникова на питання одного з учасників, ведучого конференції айтішників, де він не стримав свої емоції і на такі провокаційні питання почав повертатися до першооснов, нагадувати, що якщо ви обираєте невігласів мародерів на верховні посади в державі, то як ви можете очікувати якогось ефективного результату від їхньої діяльності? На жаль, це було легко передбачити ще 7 років тому, практично, коли тільки починалася діяльність цієї зеленої камарилії, як відомий вислів англійського «the writing on the wall», тобто надпис був тоді ще на стіні, обігрується ж відомий вислів з книги, якщо я не помиляюсь, Єрміягу, про Валтасаров пир, коли з'явився цей надпис «Мана мана текелю фарсин» на стіні палацу Валтасара, які попереджали його, що його дні вже набігають до кінця, і, на жаль, тоді попередження це не було усвідомлено українським суспільством. Вони так ставились до цього безвідповідально, хоча я нагадаю, тоді ще казав, навіть тиражували ми ці наліпки, що міняєте порох на кокс-вазелін, то рахуватимете мільйони могил. І, на жаль, виступили в ролі такої Касандри з тим самим Віталієм Портниковим, попереджаючи про неминучість таких страшних наслідків, коли українофоби, зрадники займають ключові посади, і люди, в яких знову ж таки превалюють їхні матеріальні інтереси, як в того самого Умєрова. Його головне захистити свої комерційні підприємства на теренах Сполучених Штатів. Як відомо, його родина там дуже активно займається і галереями, і там іншими видами бізнесу, скуповує нерухомість, перепродає нерухомість. Тобто, йому, на жаль, в пріоритетах для нього українські стратегічні інтереси далеко не на першому місці. Йому зберегти свій статус і статус своєї родини в Сполучених Штатах, не підпасти під американські санкції. І таких персонажів дійсно в оточенні Зеленського достатньо. Ми ж бачимо, скільки сьогодні претензій до того самого Пишного з урахуванням роздруковок плівок Міндіча, де
Він просто був виконавцем того, що там вирішувалось в квартирах сьогоднішнього російського сенатора, героя Росії Андрія Деркача. Ну і відповідно, що сталося з тими самими братами Шурми, які ховаються за кордоном, це ж напевно не надихає багатьох з оточення Зеленського сьогодні припиняти свій статус керівників країни і, зрештою, опинитися разом з ними, разом з тим самим Єрмаком на лаві підсудних, тому що всі ж шукають відповіді хоча б на одне просте питання: хто той Вова з цього корпоративу «Династія». Нещодавно, між іншим, пройшлося якесь розслідування, що саме наближені до Путіна генерали, вони теж створили корпоратив під Москвою з такою самою назвою «Династія». Ти жартуєш? Ні, дійсно, можеш перевірити. Там теж є будинок для Вови? Що це назва була запозичена в їхніх московських кураторів. Цікаво, чи є там теж будинок для Вови, і чи знаходиться він теж біля будинку Андрія Міндіча і Чернишова? Ну, просто цікаво, може такий збіг обставин, може віддзеркалення, бо у нас люблять дуже часто потім їхати на Росію. Ми ж знаємо, це теж не перший випадок. До речі, вже один президент, хоч і екс, але знаходиться саме на Росії. Але, дивись, все це зрозуміло, незрозуміло тільки у всій цій конструкції одне. Коли нарешті Володимир Олександрович Зеленський зможе відповісти на питання, хто той Вова, для якого будується ж таки той будинок в династії, може він зможе порадитися з Веронікою Феншуй Офіс, може йому надасть інформацію Служба безпеки України, може він послухає плівки Міндіча, які озвучував Ткач, Железняк і Гончаренко. Не знаю. Але журналісти звернули увагу, при тому як в Україні, так і на Заході, що Зеленський не проводить зараз прес-конференції. Взагалі не проводить, і вони це пов'язують з тим, що він боїться отримати запитання на прес-конференції. Володимир Олександрович, та хто такий Вова? І з цитатою прямо, що поки Вова при владі, у нас все буде добре. Це фраза Цукермана. Так у мене запитання. Це може бути реальністю, що Зеленський не проводить через це присухи, що він боїться отримати таку підозру? Чи це ні, що ви, просто немає часу і не дуже він любить ці присухи? Ну, мені здається, ти першим написав про те, що він відмовився від міжнародної конференції в Естонії, в Талліні, через те, що йому не могли гарантувати його статус такого небожителя, якому не можна ставити дошкульні питання, і оскільки ніхто йому не гарантував такого мораторія, то він і відмовився, хоча сьогодні дійсно для нього набагато комфортніша ситуація за кордоном, ніж в Україні, де йому продовжують там аплодувати і віддають належне героїзму українського народу в першу чергу, а він Ноленс-Воленс є сьогодні уособленням цього героїзму. Іншого в нас головнокомандувача і верховного дипломата немає, тому і напевно, що проводити якісь сьогодні прес-конференції в Україні для нього це смертельно небезпечно, тому що будь-який такий от його емоційний зрив, який був тоді на прес-конференції, коли єдина українська журналістка П'ятого каналу Анна Рибалка поставила йому тоді питання про Татарова. Ми ж пам'ятаємо. Там істерика була, істерика. Ну і це ж ми можемо передбачити, що людина з таким психологічним складом характеру, вона знову ж таки зірветься на подібну істерику, і тепер вже йому ніхто це не пробачить. Сьогодні критична мала кількість оцих лояльних абсолютно до нього журналістів. Вже ніхто не хоче опинитися в такому таборі цих тисячі говорящих голов, про які писала, вірніше, про які розповідала в інтерв'ю Карлсону Юлія Мендель. І, відповідно, ця небезпека, вона ж і впливає на його стан. Я коли от дивлюсь, намагаюся там зрозуміти, яку панівну емоцію сьогодні, коли ти заглядаєш в очі Зеленському. Я як там колишній перекладач, який сидів там з
всіма практично українськими прем'єр-міністрами, прем'єрами, спікерами парламенту, президентами, ну там до 2008-2007 року. Я пам'ятаю, наскільки мені легко було зрозуміти їхній психологічний настрій і дійсно їхні пріоритети, просто відчуваючи манеру їхнього спілкування, да, і заглядаючи їм в зіниці. Да, тобто там свого часу в декого були тільки там в цих зіницях значки долара. Ну але в Зеленського, мені здається, сьогодні в першу чергу це домінуюча емоція, це страх. Він розуміє, що він нагородив, і в яку халепу він завів не тільки всю країну, але й самого себе. І тому і очікувати від нього якихось сьогодні відвертих розмов з українськими журналістами не варто. Це в кращому випадку там запросить черговий раз Наталю Мосійчук, яка буде ставити йому там питання, що він більше вживає сьогодні чаю та кави, да, чи скільки разів він підтягується, чи там як він проводить свій сьогодні вільний час. Але ж, на жаль, ми сьогодні не маємо можливості залучити провідних українських журналістів до відвертої розмови з головним нашим керманичем. Ну, що я тобі можу сказати? Коли правий, тоді правий. Мені навіть додати нема чого. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір. А ще, якщо ви не встигли, поставте вподобайку, поширте відео і підпишіться. Я буду вам щиро вдячний за це. Бо ваша підтримка допомагає каналу існувати. Якщо б не ви, ані каналу б не було, ані цього ефіру. Але головне, що не забуваємо дякувати Збройним силам України, які взагалі забезпечують існування України.